326 мільйонів гривень. Саме така сума боргу ще з минулого опалювального сезону тягнеться за споживачами підприємства «Криворіж Тепломережа». Підприємство за цей період часу зібрало денежних средств 98% від суми, виставленої за отопительний сезон. Дані борги, які в нас залишились, а именно 326 миллионов, в принципе, не дали возможность полностью рассчитаться за энергоносители, которые потребило предприятие в 17-18 отопительном сезоне. Аби знизити рівень заборгованості, на підприємстві вдаються до профілактичних бесід. Проте такі методи не завжди ефективні. Радикальніший спосіб – позови до суду. Їх отримують злісні неплатники за послуги з теплопостачання. За міжотопительний сезон підприємство подало в суд около 1600 ісків. Втім, фахівці підприємства радять не доводити справу до судової тяганини. Кажуть, завжди готові піти на зустріч та оформити договір реструктуризації. Олег Ендриксон, Микита Шевченко. Цей день.